Говорили, балакали. Депутати міськради продовжують збиратися на земельну сесію, котру не можуть закрити котрий місяць. Чергова спроба у вівторок, 11 червня, так само закінчилася пшиком. Зранку все йшло за сумною традицією. До сесійної зали збиралися ледь не годину. Щойно добрався кворум, роздали подяки гостям та дали слово тим, хто записався на виступ. Серед таких активіст, який переймається долею зелених насаджень в парку Ліски. От були, а потім раз їх нету. І частина парку просто пустая. От були сосни настільки близько, що тінь була від них, а тепер там пустирі пообразовувалися між озером Ринкаштрасе. За год 30 сосен спилили, тому що вони сухі. Серед бажаючих звернутися до депутатів з трибуни і їхній земляк та колега з Верховної Ради Вадим Підберезняк. Нардеп також з претензією та закликом звернути увагу, але вже на полігон твердих побутових відходів. Після того, як случилась трагедія на полігоні ТБО з дитином, після того, як ми дружно забули цю тему і ніхто не згадує про те, що посторонние лица там не должны были бы находиться. На самом деле я просил бы вас всех тоже поднять тему, что происходит на полигоне и на предприятии, потому что масштабы разворовывания превосходят все возможные рамки. Навдивовижу, враховуючи, як наперебій несамовито коментували цю ситуацію депутати міськради півтора місяці тому, цього разу обійшлися практично без заяв. Поспішали до роботи, могли б подумати ви, але ж ні. На момент, коли було вичерпано додаткові питання, з'ясувалося, що присутніх ледь вистачає для кворуму. Спроба закрити сесію провалилася. Голосувати за виключення всіх питань з порядку денного погодилися не всі. Якщо в когось є наміри, щоб цей зал виглядав як клоунський філіал, то це особисте бажання кожного, хто має право і обов'язок голосувати. Тому я прошу поважно відноситись до тих колег, хто в залі знаходиться, і виконати свій обов'язок щодо нормальної роботи сесійної зали. Ну, щоб не було у когось підозрень, що хтось буде виглядати плохо, надо просто брать в таком случае и идти по повестке дня. А от того, что мы ее просто сворачиваем и перекидываем на следующий раз, никаким образом лучше мы выглядеть не начинаем. Хотим поработать, пожалуйста, давайте открываем повестку дня и пошли, вопрос за вопросом. Так вот, чтобы не выглядеть клоунами и не закрывать эту сессию, вы ее закрывать собираетесь не потому, что вы прошли все вопросы, а потому, что вы их просто отложили. Когда мы бесконечно пополняем энным количеством вопросов сессию, она никогда не закроется. Поэтому остановитесь уже в дебилизме. Все, я попытаюсь остановить этот дебилизм, извините за цитату. Коллеги, я не вижу сейчас голосов для того, щоб закрити цю сесію. Я оголошую перерву в цьому пленарному засіданні. Нагадаємо, поточна 51-ша земельна сесія міської ради розпочалася 14 березня поточного року. Дане засідання стало рекордним сьомим. Щоразу спроби закрити її закінчувалися невдачею, як і намагання проголосувати земельні питання, котрих в порядку денному за три місяці накопичилося майже 800. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».